Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. В цій годині ми раді вітати в нашому ефірі Тарас Тополя, з'являється лідер гурту «Антитіла» і військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України. Тарасе, я вас вітаю. Дуже рада бачити вас в нашому ефірі і давно хотіла з вами поспілкуватися і подякувати за те, що ви робите для нашої країни, для всіх українців. Я подивилася, що ви були у Харкові, не знаю, чи ви там досі перебуваєте, але ви написали цікавий пост про те, що ви помітили, що в цьому місті є люди, я так розумію, що лишаються ті люди, які раді руському міру. Можете з нами поділитися враженнями і чому ви зробили такі висновки? Ну, вітання всім. По-перше, ми в Харкові вже близько 3 тижнів і будемо тут доти, допоки наше командування не скаже виконувати якесь інше завдання в іншому місці. От. І це моя публікація, це не найголовніше те, що я помітив у Харкові. Це так було, як то кажуть, by the way. Найголовніше в Харкові це те, що українські збройні сили витісняють російських окупантів з в Харківській області, з містечок і сіл. І поступово зменшується кількість обстрілів безпосередньо міста Харкова і околиць, і витискаються російські війська, а це найважливіше. А стосовно того, що я підмітив, ну так, звичайно, на жаль, є тут певна кількість таких людей, і ти це помічаєш на вербальному, на невербальному рівні, і за певними символами, які ти бачиш тут, і певні речі, які ти тут помічаєш, це все є. Але я хочу відмітити, що Харків – красавчики. Проукраїнські тут сили дуже сильні, вмотивовані, маса людей, особливо, наприклад, ми як парамедики стикаємося з тим, як працюють медики Харківщини, цивільні медики, які під час війни стали до захисту країни так само. Це неймовірного подвигу люди, які працюють цілодобово, і всі ті, з ким ми тримаємо комунікації, абсолютно проукраїнські. І ніяких інших альтернатив в їхніх головах немає. Але проблема наших таких внутрішніх оцих сепаратистів, вона є не лише в Харкові, вона є по всій Україні, на жаль. І моя публікація була, власне, до того, що нам з цим ще потрібно працювати. І на це потрібно звертати увагу. І в першу чергу це безпека країни. А по-друге, це дуже важливо розуміння цього, усвідомлення. І от мати в своєму арсеналі якийсь варіант, як з цими людьми працювати, як їх переконувати, як не давати їм робити якусь шкоду. Від цього всього залежить, в принципі, наше майбутнє. Ось до чого була ця публікація. Але я вірю, що ми справимося, і Україна буде українською, вільною і щасливою. Вона вже є такою. Я вас хочу запитати, знаєте, що ще? Що вас найбільше от вразило в Харкові? Які от цинічні дії окупантів вас вразили? Бо я, приміром, була на Сумщині, там в Тростянці, в Охтирці. Я бачила те, що там накоїв окупант. Я бачила ті лікарні розбиті, які вони обстрілювали. Причому, Тараса, вони обстрілювали їх просто впритул. Вони знали, що там були і пацієнти, там лікарі були. Ну, просто такий цинічний, нічим не підкріплений цей обстріл. Що вас найбільше вразило у Харкові? Нічого нового, на жаль, я вам не розкажу. Весь той самий паттерн поведінки цих рашистів зберігається і тут, на жаль. Я розповідав, і навіть ми робили публікацію на сторінці, на моїй сторінці, можливо, на сторінці гурту «Антитіла» із Салтівки. На Салтівці, і не лише на Салтівці, а в багатьох місцях наш батальйон несе службу поротно. І ми, як парамедики, виконуємо наші завдання в різних частинах Харкова, в різних ситуаціях. І от що мене вразило тоді, і чому ми зробили цю публікацію, якщо ви згадали просто про лікарню, то на Салтівці розгатили так само лікарню, в якій буквально там за пару місяців до війни був зроблений ремонт, і там працювали абсолютно цивільні лікарі. Там лікувалися цивільні люди, і вони ввалили туди, і окрім того, звичайно, там знищено величезну кількість будівель, це спальний район,
І це все жахливо виглядає, і саме жахливе усвідомлення, що ці люди, це не люди, я б сказав так, роблять такі речі тут у Харкові, та, який до кордону з російським, до російського кордону тут, ну, знаєте, його можна побачити в якихось місцях, ну, тут дуже недалеко. І здавалось би, якщо хтось приходить захищати руський мір і звільняти когось від, від українців тут, то такі жахливі бомбардування і такі жахливі руйнації, які робить, які роблять рашисти тут, вони виглядають ще більш цинічно. Тому що це повністю суперечить тій логіці, якщо вона там є, яку вони намагаються нав'язати протягом цієї війни, яку вони розв'язали проти нас. Знаєте, чим ближче до 9 травня, тим частіше в цій студії ми з гостями проговорюємо про те, що може статися в цей день і напередодні. От щойно у нас був Віталій Кім в студії, і я в нього коли запитала про те, що заявить Путін 9 травня, він каже, він сподівається, що той вийде на сцену і вмре. Ваші прогнози, що може статися 9 травня і з якою заявою Путін вийде до росіян, враховуючи те, що тих успіхів, тих досягнень, про які він мріяв, він так і не досяг станом на ці дні? Я дуже хочу, щоб Путін вийшов, як мінімум, заявою, що Кримський мост устал, що там случился какой-то хлопок неізвісного происхождения, возгорання там, ще щось. Я дуже чекаю цієї новини і до 9 травня, і після 9 травня. Але, звичайно, хочеться, щоб він швидше здох як скотина і перестав давати вказівки своїм оркам знищувати нашу державу. Я думаю, що не лише я цього хочу, а цього хоче весь український народ. Але якщо там повернутися на землю, да, там, і об'єктивно якось намагатися оцінити, я очікую чергової ескалації, чергових посилення обстрілів, обстрілів крилатими ракетами, обстрілів на місцях, на землі, із артилерії, градів і таке інше. Тому що, як показує вже історія, це стандартна практика у них. Практика цього побєдобєсія, до якихось дат вони посилюють